Я не знаю, що у вас, а ми надрукували чергову партію брелоків для мережі акварель. Ось подивіться, тут і летючі миші, і курчата, новий рожевий аксолотль. Було багато кольорів, рожевий нещодавно з'явився також. Тарантул, капібара, краб. Краб взагалі шикарний. Тріцеропсас. Спробуйте це повторити. І ще багато-багато всього. Ласкаво просимо в акварель.